Перш за все, що будь-яка робота починається з аналізу того стану, який ми маємо на даний момент, з вивчення глибинного тих умов, які ми отримали від попередньої влади, ну і, звичайно, з вибудування концепції наступних дій. Значить, перш за все, концепція – це глибинне закладення інших зовсім філософсько-ідеологічних основ під систему освіти. Мається на увазі обов'язково моральний аспект як фундамент, патріотичне виховання як фундамент. І оце морально-патріотичне виховання має пронизувати усі ланки освіти. Воно має починатися з порога школи і завершуватися всім іншим, тим процесом, який відбувається навчальним і виховним. Тобто вивчення будь-якого предмета, чи це фізика, чи це хімія, чи це література, має бути акцент на те, що основою є моральні цінності. І мораль – це стержень, який робить людину людиною. На уроці фізики, ми, звертаючи на це, ми говоримо, що все це, що нам створив Бог, ми повинні цінувати, вивчати цю досконалість, премудрість. І це повинно бути одночасно стимулом. Дитина через вивчення, через розуміння таких речей, вона має хотіти вивчати світ і пізнавати його. Тобто це має її мотивувати до навчання. Дуже важливим є на сучасному етапі наші діти, на жаль, втратили ціннісні орієнтири, навіть ті орієнтири, які ще попереднє покоління мало. І от за новими дослідженнями соціологічними ми маємо дуже плачевні дані. Зокрема, таке дослідження проводилось у місті Києві, то київські школярі не назвали жодного українця, якого вони вважають своїм кумиром. Для них кумири – це все лідери, і навіть не політичні лідери чи моральні лідери, а лідери економічні. Тобто бізнесмени, які побудували свій бізнес дуже швидко і дуже якісно. От для них це є їхні кумири, на яких вони рівняються. А якщо немає орієнтиру морального, якщо немає ідеалу чітко, на який має орієнтуватися людина, то виховний процес приречений на невдачі.